Друзі, доброї ночі. Ми зараз знаходимося в Києві на перехресті вулиць Саксаганського та Великовасильківської. Щойно водій на автомобілі, бачите, Hyundai, здійснив наїзд на пішохода. Постраждала жіночка. Саме зараз її оглядають лікарі швидкої. Намагались поспілкуватись з водієм цього автомобіля. Але від коментарів він відмовився. Зараз на місці вже знаходиться тут поліція. Вони саме зараз з'ясовують обставини, він спілкується з водієм, я так розумію. Почекаємо, ну, щось дізнаємось, бо водій відмовився надавати будь-які коментарі. Звідки їхав, звідки, чи на який сигнал світлофора переходила жінка-пішохід. Так я розумію, що це сталося на Саксаганського вже. Ми почекаємо. Також невідомо зараз, в якому стані потерпіла знаходиться. Оглядають її лікарі швидкої. Почекаємо. Можливо, інспектори поліції нададуть якийсь коментар нам, якусь інформацію розкажуть. Бачите, видно, що розбите скло автомобілі. Друзі, залишаємось на місці, будемо з'ясовувати обставини. Поки це вся інформація.